Це зараз Денис оптимістично посміхається, а донедавна діагноз йому здавався чи не вироком. 4 роки чоловік жив завдяки процедурі гемодіалізу в рідному Слов'янську. З початком Великої війни він хотів їхати за кордон. Сподівався там швидше зробити операцію з пересадки нирки. Та під час евакуації стан Дениса різко погіршився. І йому довелося відмовитись від свого плану. Однак у Чернівцях, зізнається чоловік, не залишало відчуття, що саме тут його врятують. Так і сталося. О 2 ночі мені подзвонили і сказали, що треба йти здавати аналізи. До 5 ранку все вирішилось, і на ранок забрали на операцію. Утром вже забрали на операцію. Хірургічну операцію Денис переніс добре. Донорська нирка прижилася. Все добре. Вже намного краще. Все добре, все набагато краще. Нирка працює. Відверто не очікував, що все станеться так швидко. Лікарі тут найкраще. Все чудово, все добре. Всі допомагали, як могли. Тривалий час на діалізі призвів до ускладнень здоров'я у Дениса, але лікарям вдалося успішно провести трансплантацію. Нирка після пересадки запрацювала менш ніж за добу. В нашого Дениса операція тривала близько 5 годин. Вона була досить складною, ми закінчили її успішно. В ранньому післяопераційному періоді у нього виділилася сеча, всі показники повертались швидко до норми, він приходив до себе, все було в нього добре. Ми його сьогодні виписуємо, він вертається в своє звичайне життя. Саму ж нирку Денисові пересадили від чоловіка, котрий при житті вже був донором. Для посмертної трансплантації важлива насамперед це діагностика смерті мозку, яка проводиться в відділенні реанімації та інтенсивної терапії. Якщо ми маємо кому-3, проводимо діагностику смерті мозку, і тоді тільки після того відбувається розмова з родичами. При розмові в нас було пояснились такі моменти, що сам донор вже був донором кісткового мозку для свого сина. І, можливо, десь це вплинуло на рішення дружини дати згоду на вилучення органів. Для лікарів Чернівецької обласної клінічної лікарні це вже 5-та трансплантація нирки. Підбір донор-реципієнт відбувається єдиною державною інформаційною системою трансплантації органів і тканин. Це є автоматизовано, і ми на це вплинути не можемо, як би ми там хотіли, не хотіли посприяти, щоб саме це був Денис, але це відбувається чисто по системі. Тому, оскільки він був в цьому переліку, і саме більший відсоток був в нього, цей шанс на життя випав йому. За 2 тижні після рятівної трансплантації Денис повертається додому здоровим. Тепер треба стати на ноги, знайти роботу нормальну, жити повноцінним життям. Кілька світлин на згадку зі своїми рятівниками і перші кроки до повноцінного життя. Денис їх робить впевнено. Зізнається, тепер його найбільша мрія – повернутися до рідного дому у Слов'янськ. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».